В цьому епізоді два в одному. Увага на екран. Між проводами. Тут фахова підготовка пілота FPV птахів Мадяра та експрес-іспит з базової загальновійськової підготовки у народі БЗВП Хробака на Харківщині. Салочки, так вони називають. Далі стоп. Санкції жорсткі. Дивіться, який упакований реп. Мультикам. Подивимося з вами ще зовнішнє виїзне оцінювання ступеню БЗВП. Хробак шиковний. І апаратурка при ньому. При ньому. Але професор не лапух. Не лапух. Топ-кадр. Знято. З цієї хати, за даними розвідки, спостерігається активність хробачих пілотів FPV. Поспостерігаємо. Що тут у нас? Хробак гребе. Дрона несе. Куди? У ту саму хату. Добре. Команда Клімат-тім уже в повітрі. Спостереження тим часом продовжується. Отримуємо підтвердження даних про наявність тут пілотної хробачої бандейки. Спостерігаємо, готуємося. Щось попер хробак. О, ще на зустріч двоє грибуть. Кущі поліз. І ті поваландили. Добре. Дослідимо зараз. Глибоке проникнення. За декілька хвилин той тіпок вже тричі повернувся. Щось забирає в тій хаті і в кущі напроти носить. Три, два, раз. Єбуть ти хмари, от то гепнуло. Оце ми нормально зайшли. В хаті повно споряджених дронів. Точка хробачих FPV пілотів. Не знаю, хто з них обісрався поряд чи ні. Але набійчик правильний. То, звісно, варто у повторчику. Цукерок там був не шутковий на тій FPV-сі нашій. Але і споряджених, очевидно, БК там було достатньо. Йдемо далі. Пробачня. Міняйте точку і оголошуйте збір на обладнання. Якщо ви, звісно, ще є. Від цієї точки залишився лише холодильник, що хробачня на вулицю виперла. Очевидно, хотіла його скомунездити. Повчик поряд. Артушка спрацювала зовсім поряд, але гаражик все рівно ціленький, а в ньому щось має бути. Мотування розкумарюється, але чорний димець дає надію, що не даремно боєприпас був використаний, тож подивимось. Повертається екіпаж до розвідки, тут вже нормально розгорілося. Що там гепнуло? Ну, високоймовірно, ПММ – склад паливно-мастильних матеріалів. Адже якби БК, то трохи би розліталося по різним сторонам. Але таки нормально зайшли. І хробачо без палива – це хробачо на свох двох. А на свох двох вони бігають навколо спаленого УАЗика. Мінус склад ПММ за сьогодні. Добре. О, там ще й машина була. Зруйновано все на гівно, тож покажу вам ще одну дірку, сьогодні відпрацьовану хробача даху, котрий у тої канури підскочив доверху. Там ютилася ціла бандейка хробачих пілотів FPV і трошки гадило тут по позиціям.
Отепер копатимуть нову. Ну, то не точно. Пух! Добре пішло. Надійно. На консервах я вашу увагу не загострюватиму. У нас просто є правило допалювати все, що підлягає відновленню. Дозволяє хробакам хоч якось пересуватися. Добро дошлі. Але його розворотило добряче. Лейно. Оце ржачний прикол. Трохи у вас посміхну. Таке цікаве перехрестя. Що там у нас? Ми тут, коротше, трохи напалили автівочок. А вночі їхав хробак на буханці. Він чи синій, чи ніч справді темна. Коротше, він як уєбурив у спалену раніше вантажівку, що аж у нього руль вирвало. А він виявився повненький різних цікавих засобів. Ну та як то лишати так? Вон реби у нього, бачите, попереду стирчать. Але чпокнув він класно в ту. Швидко і остаточно. О, дивіться, пару секунд і вже дах прогорів. Ну і з ним разом весь крам, що хробачня. Чи по синці сюди потрапила, чи по справді, по темному. Яка хрен різниця? Хробаки здулися, а до лісу не дісталася купа лайна, що вони застосовують у цій війні. Ну і продовольство, боєприпасів, всього іншого. Таке о, зяче, Фейсбук не чіпає, не збуджується на нього. Тож, мусите з тим погодитися. То є наші правила. Відпрацювання хробачні більшості своїй залишиться за кадром, що не знижує ККД. Той острівок евакуації ми розібрали просто на паздір'я. Міст тої горілої плями розшифровувати з голосу не буду. Ще раз кажу, люлей тут зловили. Та й таке. Скоро важливі новини. Вам тихого та спокійного вечора. Суботнього? Суботнього. Побачимось. А чи почуємось. Але, блядь, мушу щось ляпнути на доріжку. Картина маслом. Зліва котлети, справа буханка. Такий собі імпровізований сендвіч хробачого незачарованого лісу.